Сьогодні ми вас запрошуємо виконати або приєднатись к творчому конкурсу для того, щоб розробити більш цікаві графічні роботи. Існує такий міжнародний конкурс педагогіки Кривідика комп'ютерної графіки та веб-дизайну. У нас, як у студентів закладів вищої освіти, є можливість приймати участь у цьому конкурсі. Тематика цього конкурсу пропонована «Я дружу з Плутоном» і не тільки, але в рамках цього конкурсу ми можемо наочнювати будь-що від особистих вражень і емоцій до абстрактних концепцій. Розробники умов конкурсу мають надію, що ми, як учасники, представимо методи взаємодії людини з навколишнім світом та соціумом. Тобто не обмежено все це якоюсь конкретною космічною тематикою за Плутоном або за якоюсь іншою планетою. Ми можемо приймати участь в номінації комп'ютерної графіки. Це растрова графіка, векторна графіка, фотоколаж, тривимірна графіка. З комп'ютерної анімації GIF, Flash, Shape, 3D анімація, з веб-дизайну, графічне оформлення, інформаційне наповнення і візуальне програмування, розважальні додатки, навчальні додатки, спеціалізовані додатки. Ну, оскільки ми з вами не програмисти, мабуть, нас може зацікавити саме комп'ютерна графіка та якісь елементи анімації. Отже, якщо ви забажаєте приймати участь в цьому конкурсі, будь ласка, повідомте, ну, якщо маєте щось на увазі, бажаєте щось розробити. Ми ж сьогодні поговоримо про те, як може, як розробляти творчі роботи, ті ж самі фотоколажі, а там є можливість номінації комп'ютерної графіки, розробити фотоколаж. Але ми повинні в такому разі працювати з зображеннями, які зробимо самі. На вашу персональну техніку, або фото, цифрові фотики, або мобільні ваші з камерами, з яких ви отримуєте ці зображення. Це не завжди є якісним та таке інше. Тобто не рекомендовано користуватись захищеними авторськими знаками, зображеннями з глобальної мережі, щоб не потрапити під якісь, скажімо так, санкції. Як отримати ті зображення, які потрібні, щоб вони були якісні і щоб вони не мали авторських якихось позначок, тобто щоб їх інші люди не розробляли. Що зробити? Так, звернутись до наших кіборгів, до штучного інтелекту, поки котрому не гроші не платять за те, яке він створює творчість. Да? У команди Adobe зараз є штучний інтелект графічний та хмарний сервіс Adobe Firefly. Поки ще він знаходиться наприкінці 23-го року у бета-версії. Він є безкоштовний, тобто ви можете сміливо заходити на firefly.adobe.com та користуватись безкоштовним штучним сервісом генерації зображень. Таким чином, ці зображення точно немає їх в інтернеті, точно немає на них ніяких авторських знаків. Сьогодні ми розглядаємо не тільки те, як користуватись цим, ми з вами розглянемо інструментарій маски шару для того, щоб створювати багатошарні, безшовні зображення, а-ля колажі. Ну, давайте спробуємо згенерувати зображення, тип вмісту фотографічний. Зробимо широкоформатний розмір для нашого майбутнього документа. І що нам буде потрібно? Водоспад фотореалістичне зображення. Наприклад, нас цікавить саме таке зображення. Замовченням у нас тут 4 елементи одночасно будуть генеруватись.
Ми будемо обирати, якщо у нас якість буде задовольняти. Ну, наприклад, мене цікавить ось такий варіант водоспада. Копіювати зображення. І починаємо створення нашого колажа. 1920 на 1080. Відтворили. Ctrl-V. Ось зображення водоспада, яке ми отримали. Ну, 100% фотографічності тут немає, але нам з вами вистачить для нашої творчої вправи. Що нам потрібно? Нам потрібне якісь стародавні руїни у лісі. Спробуємо знайти такий тип зображення. І крім цього, нам потрібно будуть... Ну, нехай беремо ось таку штуку. Наступний запит, який нам буде потрібен, це на задньому плані тло, яке буде містити небо із хмарами і трьома великими планетами, щоб було цікавіше. Давайте створимо. Поки воно створюється, ми з вами подивимось на розміри. На розміри отриманих зображень більше Full HD, тому ми тут трошки повинні з масштабами погратися, щоб за межі дуже далеко, щоб якість наша не втрачалась. На задньому плані ми можемо обрати декілька варіантів цього. Мені подобається ось такий варіант. Я його копіюю, додаю ось сюди і, як завжди, зменшу розмір. Зменшив розмір. Мені ще потрібно буде наступна споруда, але про неї ми поговоримо трохи пізніше. Як працює маска шару? Ну, зараз у нас є два зображення. Ми точно бачимо, де одне зображення завершується, інше починається. Ну, таким чином, ось тут є так званий шов. Для того, щоб уникнути шва, ми можемо користуватись відповідним інструментарієм. Так, давайте ми це відзеркалимо. Відповідним інструментарієм, який надає нам праця в режимі маски шару. Нагадаю, стандартний режим редагування в дужках в ярличку документа згори назва активного шару та кольорова схема. При праці з маски шару ми перемикаємось між цими двома режимами, мініатюрами в палітрі шарів. Тут відображається активний шар, та тут вже не кольорова схема, а режим праці з маскою шару. Шар-маска – це, пробачаюся, як завжди, за переклад на нашу мову. Ми будемо користуватись пензлями. Я беру, ну, нехай буде 100% жорсткий пензель з усіми показниками на 100%. Як він працює? Якщо ми працюємо в цьому режимі, усі, в кавичках, інструменти малювання, заливання, градієнти, пензлі будуть редагувати виключно прозорість документа. Якщо ми користуємось кольорами, чорний колір робить на 100% документ прозорий. Якщо навпаки, ну, бачите, наші маски пензлі, вони відображаються у палітрі. Якщо навпаки це робити, змінюємо на білий колір, непрозорість повертається до нашого шару, там, де ми цим пензлем попрацювали. Вже ж так, резинка може працювати, стираючи елементи, але резинка пошкоджує зображення, а режим маски шару дозволяє в будь-який час просто вимкнути
те, що ми тут налаштовуємо. Для того, щоб зм'якшити ці переходи, я жорсткість пензля встановлюю в ноль, тобто пензель у нас буде м'яким. Це по-перше, бачите, у нас з вами що відбувається. Я щось нічого не бачу. А, маска не була ввімкнена. Так, що у нас відбувається, коли я працюю цим пензлем? Згори ось таким чином пом'якшується зображення. Ну, ми можемо ще регулювати загальний ступінь непрозрачності пензля для того, щоб це регулювати. Отже, мені було потрібно з цієї сценки, щоб у нас ось тут був водоспад, який трохи би затуляв ось таким чином це зображення стародавніх руїн, нібито на котрих у нас тут є якась рідина чи вода. Ось таким чином ми приборкали ці два зображення. Якщо тут щось я зайве понакласував, міняємо містами кольори в індикаторах кольорових і тут трошки надамо активності. Отже, вже нема цього шва. Ми вже не бачимо, де перехід між одним та іншим. У нас тут небагато місця під те, що ви тут можете хмарами затуліти. У нас є зображення з хмарами, так, пробачте, які ми бажали туди кудись на задній план надати. Я ще зменшу розмір. Все ж таки занадто великий виявився цей розмір. Ну, під час пересування ви можете регулювати прозорість для того, щоб приблизно побачити, де ми будемо все це встановлювати. Ну, нехай воно буде якось ось таким чином. Далі додаємо маску шара в режимі маскою чорним кольором, хватаємо за наш пензель, збільшуємо його розмір, дивимося, щоб він був пушистий, і побігли налаштовувати нашу пушистість таким чином, для того, щоб на задньому плані у нас відображалися саме ті цікаві планети, які ми з вами і бажали там побачити. Втілили зображення наочно, нібито ми тут не бачимо ніяких швів. Композиція була виконана. Нам на центральну точку необхідно буде додати конкретні об'єкти, на яких ми будемо концентрувати увагу. На передньому плані дві людини сперечаються. Задаємо запит, щоб він нам згенерував двох сперечаючихся людин. Спробуємо отримати необхідне зображення. Ну, щось воно не схоже на те, що нам потрібно. Спробуємо змінити. Мене це ще не влаштовує. Воно повинно бути у повний зріст. Люди повинні бути у повний зріст, тому що ми тут не бачимо. Ну, бачите, що Firefly все ж таки не бажає ніяких суперечок. І замість того, щоб наші люди лаялись, він ось таку гарну ідилію нам додає. Ну, не будемо його мучити. Якщо він бажає нам миру та процвітання,
то будемо так, не скопіювалось таке. Копіювати зображення. Спробуємо користуватись тим, що воно нам віддає. Ну, спробуємо вточнити. Дві злюки, що лаються. Подивимось, що він нам дасть. Ну, а ми з вами поки скористуємось нейромережею, щоб вона брала цільові об'єкти. Стоп. Я знов щось не те натиснув. Вибір суб'єкта, перебачте. Щоб характерні об'єкти були обрані. Так, нібито все гаразд. Ну, ми вже одну композицію автоматом отримали. Встановимо сюди наш монумент. Ось таким чином. А далі спробуємо зробити це більш мальовничим. Скористаємось галереєю фільтрів для того, щоб надати мальовничості цьому шару. А тут у нас є художні ефекти, які намагаються з цих людинок зробити ось такий спливаючий контур. Його можна регулювати під різні потреби. Ну, мене цілком, я думаю, що влаштує ось такий варіант, який ми з вами отримали. І ми можемо надати їм трохи прозорості, наприклад. Ну, якщо це якась композиція, можна додати підпис. Якщо ви розумієте, навіщо ви це розробляли, я не зовсім розумію, тому що ми з вами зараз роздивляємося інструментарій. Отже, для перемикання до масок шара ми будемо використовувати ось ці перемикачі. Ще раз натискати тут не потрібно. Там будуть додаватись векторні маски та тощо. Це ви мали змогу побачити під час вивчання лекції з контурів, яка нещодавно пролунала у нас з вами. Отже, ми з вами отримали можливість попрацювати з режимами маску шару для того, щоб розробляти ваші творчі вироби. Ну і я вас запрошую до нашого творчого завдання. Якщо у вас вийде, будь ласка, приєднуйтесь до нас, і ми з вами попрацюємо.